Снігопади та сильні морози. Такі погодні умови очікують волинян уже найближчими днями. Комунальні та соціальні служби готові до будь-яких примх погоди та застерігають лучан від небезпеки у мінусову температуру. До снігопадів місто готове. На вулицях Луцька працює півсотні комунальників та 5 одиниць техніки. Тротуари, пішохідні доріжки та зупинки громадського транспорту розчищає 10 спецавтомобілів. З 5 ранку попередня зміна виїхала, посипали дороги. І в 9 ранку ми міняємося. Помінялися зміни і ми поїхали посипати. Солі вистачає, піску вистачає. Рятувальники застерігають лучан в період великих морозів без потреби не виходити на вулицю. А якщо на дорозі ожеледиться, то варто подумати про спеціальне взуття, аби не травмуватися. Водіїв закликають бути обережними на дорозі та перенести тривалі поїздки. Для малозахищених верств населення у Луцьку працюють спеціальні пункти обігріву. Тут можна зігрітися під час зимової негоди. У місті Луцьку, зокрема, а також у всіх районних центрах і селищах, будуть діяти комунальні пункти обігріву, стаціонарні. Вони розташовані, як правило, у комунальних закладах або у територіальних центрах по обслуговуванню пенсіонерів. Тому кожна людина, яка потребує допомоги або загалом відчуває себе зле в період низьких температур, в період морозів, може сміливо туди зайти і отримати там прихисток на певний час. Під час зимових канікул батькам варто простежити за тим, аби діти не виходили на водойму, адже лід ще не міцний. Діти дуже часто бавляться на водоймах, а зараз лід ще не міцний, можна сказати, перший лід. І це вкрай небезпечно, тому виходити на такий лід заборонено. Це прямий ризик для життя тієї людини, яка наважиться ступити на вкритому льоду зараз водойм. Спецслужби готові до будь-яких примх погоди та можуть у період несприятливих погодних умов надати допомогу тим, хто цього потребує. Анна Романчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.